У відео поділюся інформацією про те, що потрібно перевірити про людину, коли ви її офіційно приймаєте до себе на роботу. Якщо хочете дізнатися деталі, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. В багатьох підприємствах існує служба внутрішньої безпеки. Коли такі підприємства приймають працівників на роботу, то вони про цих працівників стараються перевірити максимальну кількість інформації. Для малого та й середнього бізнесу в більшості сформувати окрему службу охорони внутрішню досить складно і дорого. Проте, якщо такі підприємства малого чи середнього бізнесу візьмуть людей з поганою історією, для них це може обернутися досить великими втратами. Тому при можливості треба особу максимально перевірити. Самою класичною і банальною перевіркою є подивитися в трудову книжку, що в ній там написано і все. Але знову ж таки, трудову книжку хочуть вже відмінити, і трудова книжка не дає ніяких гарантій, тому бажано перевіряти глибше. В цьому відео розповім, як можна перевірити конкретну людину і дізнатися про неї максимум інформації, перевіривши державні реєстри. Існують три основні реєстри, які допоможуть зібрати максимальну кількість інформації про людину. Звичайно, що є багато інших реєстрів, але три саме основні, вони допоможуть зібрати максимальну кількість інформації. Можна перевірити як особу, яку ви хочете прийняти на роботу, так і, наприклад, перевірити свого контрагента, чи, наприклад, перевірити директора іншого підприємства, або, в принципі, будь-яку іншу людину по цих реєстрах можна перевірити. І, до речі, нагадаю, що в іншому відео я вже розказав, як правильно приймати працівників на роботу з юридичної точки зору, які документи потрібно скласти, які податки заплатити. Посилання на те відео залишу в підкастці, обов'язково його перегляньте. Перший реєстр, який можна перевірити, це єдиний державний реєстр підприємств, установ, організацій. В цьому реєстрі ви можете побачити, чи є людина ФОПом, або чи є людина засновником чи директором якогось підприємства. Це вам дасть зрозуміти, наприклад, чи не приймаєте ви на роботу конкурента, або дасть зрозуміти, чи нема, наприклад, цієї людини висячого ФОПа. Потенційно, якщо в неї є висячий ФОП, то це може призвести до відкриття виконавчого провадження проти тої людини. І відповідно, виконавча прийшла до вас як до роботодавця лист з проханням відраховувати постійно заробітну плату. Для вас, як для малого середнього бізнесу, це додаткові втрати часу і нагрузка бухгалтера для того, щоб обслуговувати борги конкретного вашого працівника. А за те, що у працівника є борги, ви його просто так не можете звільнити. Тому, якщо ви завідомо переконаєтесь, що в цієї людини боргів нема, це для вас буде простіше і краще. Посилання на цей реєстр залишу в підкасті до цього відео. Так само існує єдиний державний реєстр боржників, в якому теж ви можете ввести прізвище, ім'я по батькові і побачити, чи є в цієї людини якісь актуальні, активні борги. Це, знову ж таки, по тій самій причині, що і попередньо, перевірити досить актуально, щоб дізнатися, що в цієї людини нема боргів, а отже вам додатково не доведеться адмініструвати ці борги і не нагружати вашого бухгалтера. Посилання на реєстр боржників теж залишу в описі під цим відео. Також є реєстр судової влади, який показує, які судові засідання були чи будуть призначені в майбутньому щодо конкретної людини. Таким чином, ви зможете дізнатися, наприклад, можливо, колись в цієї людини, яку ви хочете прийняти на роботу, подавав проти неї позов роботодавець про розкрадання майна на роботі. В реєстрі судової влади це буде видно. Так само ви можете побачити, чи не вчиняла ця людина якогось злочину або адміністративного правопорушення. Можливо, вона розлучалася, якісь має проблеми з майном і так далі. Всі справи, які були з нею в суді, будуть вам доступні в судовому реєстрі. Це теж доцільно завжди перевіряти. Посилання на реєстр судової влади теж залишу в описі до цього відео. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Хотів вам розповісти, як ми будуємо систему невеличкої такої безпеки для своїх клієнтів, малих та середніх підприємців. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, або перевірка якихось осіб, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також поділіться цим каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.